А водії маршруток тим часом складали іспит. Їх перевіряли на знання правил руху та справність автівок. Хто ж потрапив під суворий огляд інспекторів ДАІ та скільки виявили порушників, знає Ольга Сидоренко. 8 година ранку. Вулиця Набережна Заводська. Саме тут дніпропетровські маршрутники і складуть свій дорожній іспит. А ось і перший претендент на двійку – водій 124-го маршруту. Нарушаєте правила дорожнього движення, товариш водій? Я нарушаю? Так, да, перевозка пасажирів. Водительська, пожалуйста, свідчення, реєстрацію. Путівочку. Машинку, пожалуйста, туди поставте. Чому повний салон стоячих пасажирів водій Олександр пояснює просто. Так садяться, так. Тобто ви пожалели, виходить? Ну, виходить, так. Да. І часто так жалієте? Та, практично, так. Да. За свій так званий альтруїзм Олександр отримав адміністративне покарання – штраф у 170 гривень. Його ж пасажири кажуть, водій не винен. От з Фрунзенська, взагалі, крім як 124-го, більше нічим не доїдеш центр. Дмитро – ще один жалісливий маршрутник. У нього пасажири не просто стоять у салоні, а тісняться настільки, що ледь не випадають з вікна. Тому що якщо ввозити сидя, ми їх всіх не вивеземо з масива, і люди не зможуть добратися на роботу. І за цього водія стіною стоять його пасажири. Все дуже добре. Маршрута мало. Плохо, просто єдине, пожалуйста, пускай більше маршруток пускають. Ось що діло. Невозможно уїхати на роботу. А це вже співробітники автотехнічної інспекції. Вони перевіряють технічний стан маршруток, оглядають аварійний вихід і ручне гальмо. Вони составили також протокол за те, що в одному маршрутному транспортному средстві не було аварійного виходу, що як небезпечно при случаї дорожньо-транспортного происшествия. Люди не зможуть вийти одразу з двох виходів. Маршрутники таких іспитів не бояться, тож кажуть, що зовсім не проти перевірок. Однозначно, це хуже не буде від цього. За півтори години, що ми провели на посту, інспектори склали 3 адміністративні протоколи. За день, діляться правоохоронці, їх може бути більше 10. Ольга Сидоренко, Гаррі Вагнер, деталі.